Добре ранко, пані докторка. Зараз сте ординували довго до ночі, а заспали сте в ординації. Колькократ сам вам говорив, що як хочете бути фіт а лечити звіратка, мусите са порядне виспати. Є то таке велике біле, ма то чорне шкварні на теле, а дава нам то млечко. Браво! А, то діти кравички. Але супер, я лечу звіратка, потім сам вже тужила. Так теда? А? Подми на то. Де мам плащ, фонендоскоп, інгалатор? Маме ординацію доктори за шельком смести, лекоплаз опези лечиве масти. Стетоскопску мав і теплове, фонендоскоп інгалатор. Пусті, сон си прибрала до двері, яй болі, яй болі. Милá пані опіца, не хцем ви не зборили, але предбегли сте са. Každého тут нечо болі. Ale všetci čakáme slušne podľa poradia, v akom sme sem prišli. To je pravda. Ak nie je ohrozený váš život, počkajte si láskavo, kým prídete na... Vyliečime, no a počítač, to je dobrý sluha, ale zlý.